Оборона Кривого Рогу формувалась із перших днів повномасштабної війни. З самого початку до її створення були залучені професійні військові кадри. З початку війни 22-го року повномасштабного вторгнення бригада знаходилась, виконувала завдання в районі Донецької та Луганської областей. Особисто мене направили 4 березня після початку сюди в Кривий Ріг, за рештою підрозділів. Призначили командира зведеного загону, і тут я на цій посаді виконував тимчасово створений підрозділ, виконував задачі по обороні міста Кривий Ріг. Зведений загін 17-ї танкової бригади, так називався на той момент вся структура. Все почалося з оборони Кривого Рогу, коли ніхто не знав, що буде завтра. І спочатку ми почали з Миколаївського напрямку, з траси Миколаївської. Там робили фортифікацію, там траншеї і так далі. Загородження. Місто допомагало, координувалося там, коли вже Миколаївський напрямок став менш актуальним, став Херсонський, ми вже змістились на Інгулець. Ну, останнє, то, що бригада виконувала завдання також на Херсонському напрямку вже. Довкола міста встановили 5 блокпостів. Блокпост Дніпр-шосе, те, на якому зараз знаходимося, блокпост Радушне, Югок, Інгулець, Жовті води та П'ятихатки. Ці блокпости були виставлені 24-го числа штатними підрозділами, а саме батальйоном оперативного призначення, першим патрульним батальйоном та стрілецькою ротою з конвоювання та охорони підсудних. Другий патрульний батальйон 24-го числа, після того, як було ракетами обстріляно 17-ту танкову бригаду, був відправлений 24-го числа на відпрацювання району Макулан та Всебратського. Ажіотаж в магазинах, ажіотаж на заправках, великий був ажіотаж. Але і громадяни нашого міста прийшли до тями буквально на вечір 25-го числа. І з 26-го числа, коли вони вже побачили, що військові стоять на блокпостах, зупиняють транспортні засоби, перевіряють, доглядають. 3-го числа отримав розпорядження від командира частини висунутися своїм батальйоном. Також мені були передані батальйон оперативного призначення. Це були зенітки передані, бронемашини, які висувались в Южноукраїнськ для посилення атомної електростанції. Вважаю, що це було дуже важливе завдання, оскільки якщо б мешканці залишились би без світла, то було б не дуже приємно. Тим паче, зараз ми переходимо в зиму, і освітлення, тепло – це є дуже важливо. Надійна оборона міста формувалась на його південних кордонах. Саме там, у перші дні війни, точилися запеклі бої. При визволенні населеного пункту і Ольгіно у мене були дуже, скажімо так, здорові втрати по особовому складу, бо ми були підпорядковані 60-й бригаді, були дуже здорові втрати. На цьому напрямку, коли було визначено завдання зайняти оборону, коли противник вже підійшов до населеного пункту Баштанка, ми сюди прибули, розпочали займати оборону. Противник стояв від нас, буквально тут десятки, скажімо так, кілометрів, але при цьому вони зуміли стійко зайняти оборону і не допустили прориву противника в наше місто. Перше знищення ворога було десь приблизно 3-го. Ми вже вийшли на вогневі позиції 3 чи 4 березня, і за підтримки місцевого населення, дуже, скажімо так, мужнього, тому що вони вишукували цих окупантів, надавали нам місце їхнє розташування та коригували вогонь артилерії. Особисто їх я, скажімо так, не всіх знав, але по позивним та через довірених осіб ми, скажімо так, я вважаю, що успішно відтіснили ворога аж до того моменту, коли наші збройні сили зі сторони Інгульця перейшли через річку Інгулець та продовжили наступ. Початок війни застав кадрових військових, тих, хто колись служив у Кривому Розі у різних куточках країни.
Від 24 лютого війна застала на сході України, то була Луганська область. І таке, що я пам'ятаю, що ми відходили аж від границі з Росією, бо там вже оточувалося з різних сторін, то ми, я пам'ятаю, в Сватово відходили, і вже Кремінна, Рубіжна, то там вже приймали бої. Тобто в мене все там почалося. Оскільки сам роду з Херсонської області, ну, місто Нова Каховка, то я дуже просив командира бригади, щоб на цю сторону мене кинуло, бо я тут, ну, місцевий, тут і зв'язків більше, і, ну, тут більше корисне може бути. Він відправив мене сюди командиром батальйону тактичної групи, що тут була створена, коли відбивали від Криворіжжя, і тут зупинились. І з цього, мабуть, все почалось в мене тут, на Херсонщині. Зустрів війну, де? В місті Миколаїв, 79-й десантно-штурмової бригаді. І обороняв там Миколаїв, потім перевівся у свою приданою бригаду, в яку я проходив військову службу там 4 роки. І продовжую здесь, напрямок Івановка, Архангельська. Відділ матеріального забезпечення, підвоз боєприпасів, щоб наші танчики уничтожали ворога. Забезпеченням оборони Кривого Рогу у перші дні займалися люди з досвідом. Оперативно вирішувалися усі питання забезпечення військових формувань. Одне із самих основних елементів приведення бойових дій – це транспорт і зв'язок. Якщо нема транспорту, нема зв'язку, нема управління батальйоном, нема транспорту, нема на передвигання. Большу допомогу, сильно большу, огромну допомогу нам надала Криворізька військова адміністрація. Я дуже вдячний Олександру Вілкулу, який по сей день допомагає нам. До нього в будь-яке час можна звернутися, він постійно на зв'язку. Ми, розмовляючи з ним, обговорювали ті питання, які необхідні для того чи іншого завдання нашого. З боку військової адміністрації надається повна допомога. Я дуже вдячний їм. Благодаря ним теж кується ця перемога. Тут, в Кривому Розі, була організована з допомогою адміністрації міста підготовка, була приобретена навчальна зброя, навчальні боєприпаси, імітаційні гранати, імітаційні підствольні гранатомети. І за цей час, помімо всіх інших заходів, які там касалися розвідки, була організована підготовка підрозділів з цими засобами імітації. Це гораздо краще, ніж бігати по полігону і копати окопи. Ну, я думаю, роль військової адміністрації, в всякому випадку, міста Кривого Рога, я не знаю, як там військова адміністрація інших населених пунктів, несла досить багато. Там. Якщо б не така робота військової адміністрації, в принципі, я думаю, було б все складніше. Все-таки первоначально і каски, і бронежилети, і одяг, і взуття – все давала військова адміністрація. Військові згадують, навіть у найтяжчі дні, навіть у безпосередній близькості від лінії фронту Кривий Ріг залишався містом безпеки і затишку. Віддати його рашистам наші бійці не могли. На город йшло дві колони. Одна колона йшла на Радушне, друга колона йшла на Шестернюне. Олександр Юрійович Вілкул разом з Піскуном, полковником Піскун, домовилися з вертольотною ескадрильєю, вони одну колону знищили, зупинили одну колону, а друга колона йшла сюди. І ми ось сюди робили рубеж оборони для того, щоб боронити місто. Іменно на цьому місці, оці окопи ми, ось стояли мої кулеметники, мої гранатометники на цьому бугрі, на цьому в цих окопах. Тому це місце для мене дуже важливе, і я їм дуже-дуже дорожу. Сектор моєго батальйону був південний ГЗК і на південь місто Широке, місто Шестерня. В цьому напрямку ми робили інженерні споруди, в цьому напрямку ми займали оборону, в цьому місті, в цьому напрямку ми захищали наше місто. Але, крім цього, солдати, офіцери, сержанти мого підрозділу приймали безпосередню бойову участь з підрозділами 60-ї бригади окремої піхотної, 17-ї танкової і 128-ї горно-штурмової бригади. Також ми приймали участь в визволенні сел Іванівка,
і на південь, Князівка. Але при всьому цьому є у мене люди, які загинули. Хлопці загинули, героїчно були дуже молодці, зберегли честь і совість, і своїм прикладом показали, що ми живемо не зря на цій землі, що ми її захищаємо, цю землю, наше місто, і обороняємо. Валерій Кожухар, Олена Павловець, Олег Каплій, Максим Пономарьов, Микита Шевченко. Постфактум.